У Вінниці та агрономічному вітали новоселів. 61 родина скористалась програмою доступного житла та отримала омріяні квартири. Ключі вручали представники міської та обласної влади. Поки що у зв'язку із воєнними діями на Сході програма призупинена, але попередні зобов'язання держава виконала. Тож тепер справа за новоселами – справно сплачувати кредит та відсотки. Як заселяли 10-поверхівку, що на Старому місті, бачила моя колега Ірина Дідух. 33 вінницькі родини тепер мають власні помешкання. Ключі від квартир вони отримали, скориставшись програмою «Доступне житло». Держава кредитувала їх на 100 тисяч гривень під 3% річних. Люди не побоялись у 2012-му вкласти в новобудову. І вже за 2 роки висотку по Тимощука 37 заселяють. Я переконаний, незважаючи на те, що на сьогодні в зв'язку з подіями на Сході програма «Доступне житло» призупинена, але ця програма – це програма майбутнього. Дай Бог, щоб у нас всіх було майбутнє, дай Бог, щоб ми з кожним роком незалежності ставали цивілізованішими, ставали багатшими, ставали тими людьми, які заслуговують на краще життя. Привітав новоселів і виконуючий обов'язки міського голови Сергій Моргунов. Він запевнив, місто буде розвиватись, а без розбудови та благополуччя вінничан це неможливо. Для цього поруч із державною програмою діє муніципальна. Її не призупиняли, тож наразі стартує 4-та черга будівництва. 204 квартири закладаємо по програмі «Муніципальне житло», де ми розширили коло учасників, а саме в тому числі можуть приймати участь в цій програмі. Це військовослужбовці, які були учасниками і є учасниками АТО на Сході України і їх сім'ї, а також ті біженці, які переїхали зі Сходу. Ключі від квартир уже у власників. Урочисте перерізання стрічки і ось вони, омріяні квадрати. Ганна Швець на свою двокімнатну збирала впродовж 11 років. Перший наш внесок в будівництво мав складати 30% від вартості загального житла. Поетапно, поквартально, після цього фонд сприяння інвестицій перерахував на рахунок будівельної організації 100 тисяч, тих, якими нас прокредитували. Ну а далі поквартально ми викуповували певну кількість квадратних метрів. Ну, нам пощастило, що ціна на них не зросла до кінця того, доки ми сплатили. Вартість квадратного метру на час будівництва склала 4,5 тисячі гривень. Тепер Ганні залишається впродовж 10 років погашати кредит, який надала держава. Ну і, звісно ж, робити ремонт. Спочатку, коли я перший раз відчинила двері цієї квартири, в мене був шок, тому що я ще ніколи не була на об'єктах, які мали чорновий такий вигляд. Мені було страшно. Опанувавши себе, розповідає жінка, взялась за дизайн омріяного житла, узгодила деякі перепланування і вже розпочала ремонт. Планує в кінці вересня, на початку жовтня з родиною переїхати остаточно. Новоселами цього ж дня стали й 28 родин в агрономічному. Тут здали в експлуатацію 4-поверховий будинок за тією ж державною програмою. Ірина Дідух, Євген Кришталь, новини телеканал «Віта».